Від отриманих на війні поранень у лікарні помер 26-річний уродженець села Михлин Гордищенської громади Андрій Носкович у п'ятницю, 23 серпня, там зустрічатимуть героя. Андрій Носкович захищав Україну від російського агресора. Та 8 серпня цього року отримав важке поранення при виконанні бойового завдання на території Харківської області. 19 серпня серце хороброго захисника зупинилося у лікарні Києва. У громаді оголошено триденну жалобу.